Невеличка щучка, дивіться, поки Сергій там пішов. Всім привіт, ви на каналі Сергій Колєся. На вобі руку ось такий зеленуватого кольору. Відразу два тички і все, воно вже сидить на гачку. Зараз прийде, будемо знімати. Така малесенька, не знаю, може грамів 300 чи скільки там, не знаю, щучка. Маленька. Хотілося б щось побільше, але в жару зараз нічого не хоче побільше клювати. Ось тут саме на цьому місці, на річці, посередині десь взяла. Так що, ось такі справи, це раз трохи більше. Той раз я думала, грамів 200-300 була. Насправді там взагалі підважили 100-грамова, була мала на арбузі. Хто воблера працюють зараз, то пробуйте на воблера, якщо силікон не працює, бо вже на силікон ми не ловимо. Хотіла поставити Sexy Impact, той підробку. Але вже не ставила зараз вже на воблерочок. Думаю, пройдусь так по стежці туди, пізніше назад. Одну якусь приманку туди пробую, другу приманку назад пробую. Вже дуже так сильно не перебираю. Вже хтось в відео казав, що так дуже сильно не перебирайте новачки, то я й не перебираю. Там два воблера, трішечки арбузик покидала цей, а третій Сергій. Ні, взагалі-то там більше є ще окушок. Але не перебираю. Стараюся якось більше ходити облавлювати, чим щось там перебирати. Ну що, йдемо до Сергія Колєся, я його сьогодні зробила, хоча ще залишилось ще трошки половити. Ми приїхали всього на 2 години, так що, так як він ловить за 5 хвилин до електрички, то може ще що зловить. Вчора в нас був 1-1, так? Чи що? Ні, вчора ми не були на річці, не були на риболовлі. Позавчора. Що в нас було? 1-1, так? У мене була мала щука 100-грамова. А у Сергія був окунь. До речі, окунь був 350 грамів, так? Гарний, смачний. О, уточки пливуть. Сьогодні приїхали так на швидкоруч, всього на 2 години. Що побажаєш підписникам? Побажаю ловити стрілька везде і завжди. І буду вас ловитися. Пробуйте всі уся, всі снасти, які є. І буде вам риба. Я вам даю гарантію. Ловіть на все і завжди. Пробуйте різні способи. Я тільки розповідала друзям про те, що я не дуже перебираю воблерами, як один блогер порадив новачкам дуже не перебирати воблерами, щоб не витрачати час, а більше ходити. Бо я тільки 2 воблера там змінила з одного на другий і все. А так, а той раз позавчора взагалі тільки одним ловила. Зараз утка клюне. Делаю равномерно медленную проводку воблером. Дивиться.
не дає в суху зробити. Знову. Ну покажи. Візьми. Так як треба. Покаж. А можна смотрити? Можна, то. Просто тут теж на спині кидаємо, але тільки, звісно, не таскати. Зараз секундочку. А тяжко виходить. Спасибо. Ну що? Тільки він якийсь білий такий, так? Ладно, продовжуємо. Я витащила ще одну щуку, тільки меншу, так? Давай, іди, ховай свого. Віддав зробити суху Сергій Колєсі. Все, як завжди, починається кльов, і нам треба он забітин уїжджити. Да, і нам треба відпалювати, як обично. Тягу штани та пішли, бо будемо пішки йти додому цілу годину. Ну, але зараз погода така гарна, що зараз і судак підтягнеться, це 100%. І там, дивись, на пляжі нікого немає, можна було б туди сходити. От туди на пляж, і тут теж. Кувшиночки. Ми вже зібралися, пішли вже. У нас є дві щуки та один окушок, так що ходімо. Батьки навучені ловили. Ага. Друга щука взагалі мала-мала, в мене вийшла, бо мала. А, і я ж профукала воблер отой, на який спіймала першу щуку. Так шкода. Так? Так, да, так шкода. Так що в мене новий воблер. І тільки поставила новий гарбузик. Гарбузик, кавунчик. І той, закидую далі. І бумс, і мале щученя влетіло. Ну теж таке грамів 200 може. Так що окушок гарний забрали. Так що біжимо. Ні-ні-ні. Я такий радий, взагалі. А вчора моя реакція, вибачай, що тебе перебила. Я така, коротше, стою, біля нього кидаю, біля Сергія, і він кидає. Ну він завжди, в нього там якась трава, він там під смикує все, піддьоргує, коротше. І що, стоїть смик-смик, той раз смики-смики, ну все в нього смик, він десь трохи заплутається. І такі підьоргування, коротше. Гриби позрізали. І він на верхушці є гриби позрізали. Ага. І тут дивлюся, щось тягне. Думала трава, дивлюсь, довго траву тягну. Підійшла до нього так тихенько, кажу, ти що, щось тягнеш? А він такий, ага. І по-тихому так тягне, по-тихому, коротше. Я взагалі в шоці просто була. Витягує такого кабана на 350 грамів. Клас. І сьогодні теж. Цікаво, скільки цей. Ти думаєш, менше, ніж вчора? Ну, чуть-чуть менше, трохи. Ну, ладно, пішли, бо ми спізнюємося. А може, так і там. Фух. Ми з вашим скажемо. Так. Кадявка в наступний день, я не знаю, чим більше воблер, тим менше щуки. Тим ж моблер-боблер. Ну що робити? Я тебе котам віддала, ну шкода, за покльовочку відпущу. Як ти на цьому прийде? Ти не відпустиш. Я відпускаю тоді, добре? О! Відпускати? Щука, я хочу більшого когось. Там була більша, да? Більша, так, більше. Все. Пока. Давай. Чо, бомбіно? Атакейшн. Така якась ця, на ходу була покльовка. Да, вона перший раз вдарила, другий раз вдарила, я не поняв, потім пригальмувала і добила, добрала таки. А добре, що хоч сама спала, з крючка не видирати її пащу, бо там ті тройники. Скажи, Сергій Колєсі, а ти сьогодні збираєшся взагалі рибу ловити? Я там впала під мостом, так там опасно. Да, там під мостом ми вже просрали воблер, вибачаюсь.
за вираження. Ось там зацепили, вже сьогодні намагалися дістати, але не судьба. Ой, там і вірьовка залишилася, і крюк, який ми дістаємо. Там таке діставали якісь тряпки. Хто туди накидав ті тряпки, йо пересете? Чи це чиєю принесло? Ну, коротше, зірвалася льоска. Все позривалося. Якби була вірьовка, може і розгинається той крюк. Коротше, вже в мене друга щука на рахунку. Першу навіть не знімала, що якийсь чувачок нам дав свої ті штуки, як вона називається. Як називаються от ці штуки, що витягувати крючок? Крючки, пачки, витягувати. Якісь такі щіпцини, я не пам'ятаю, як вони називаються. Коротше, ми то паличку вставили та дістали, так? Ну добре, швиденько, бо мала, як там захвати зразу зверху, знизу одним крючком, пащу її закриє, то коротше. Відпустила, так. А ти її вже з'їв? Та ну блін, це ще менше, чим так, щоб брати, то треба було ту першу брати. Наші в нас зараз проводяться змагання, зараз... 2-0. Ну що, ти сьогодні будеш в суху зроблений, чи ні? Не знаю. Ти збираєшся? Ми сьогодні приперлися зранку, і толку зранку нема ніякого, щось взагалі, в обід тільки покльовки. Погода, що так круте, таке непонятне. Хотіли на пляжі щось спіймати, на пляжі зранку нічого взагалі не спіймали. Тільки сюди пішли, хоч парочка щук мені попалася. Малі щуки. Хоча... З врахуванням тим, що вдома 4 кота, то нам не можна було їх відпускати, так? Самі як коти. Ну ні, то... Ну шкода, шкода, ти вже малі, хай ростуть ще. Ну зовсім, я не знаю, навіть пів кіло немає. Добре, ходімо далі, може ще там що яке. Я не знаю, більший воблер, то що я загубила воблер, там зацепилася, то на нього щучка трохи більша втрапила. А це менший, на менший воблер, а цей більший і взагалі малі якісь лупять і лупять, я не знаю. Чого так, Сергій Колісе? Поясніть нам, будь ласка, рибак. Не знаю, тому що день, треба вечора дістатися, утро, либо рано утром, либо на рослі, на закаті ловити. Крупно тоді виходить на закаті і клює. І зараз, мабуть, крупно на глибині стоїть. Що доведеться ночувати з палаткою, щоб щось спіймати, так? Да? Так, доведеться ночувати. Оставатись на ніч, на стоба, на судака, судака ловити і опинити. До речі, а ти замітив, що з тієї сторони вже друга щука? Вчора там одна була, вчора, так? Маленька. І це вже друга там ще. Так? Ну так, тільки вчора там я зі сторони від моста стояла, а сьогодні з цієї сторони. Ну такі малі, я взагалі в шоці. Щука трохи більше від самого воблера. Мені здається, вони клюють, що не тому, що вони хочуть його з'їсти, а просто, що він їх драконить, бо такий яскравий. Що там? Трава? На салатик? М'яса нема, так що і трава не потрібна на салатик.